В руках у нього листівка та мистецький альбом. На обкладинці написано «Катерина Білокур». Решта слів затулені рукою. «Подарунок для когось». Хлопець кидає на Кароліну погляд. «Добрий день», – називається вона. Хлопець здивовано пригальмовує, злегка повертає голову у бік, перевіряє, чи бува за ним ніхто не йде. Бо до кого ж вітається ця сонячна дівчина з пишним волоссям? «Добрий день», – повторює вона. «Добрий день», – відповідає хлопчина. «Можливо, варто гарно запакувати?» – провадить Кароліна. «Якщо листівку купив, це точно подарунок. За 20 гривень зроблю, як за 200». Хлопець усміхнувся, поліз до кишені, витяг 20-ку. «Остання. Додому пішки піду. Першому покупцеві знижка. -2 гривні. Тоді поїду», усміхається хлопець. «Це наша група скинулась. Викладачці даруємо куратору. Вона живопис любить». Альбом лягає на прилавок. На обкладинці дві дівчинки з лійками в руках поливають буйні зарості квітучих півоній. Довгий рулон паперу опиняється поруч. На малюнку яскраві пуп'яні півонії серед зеленого листя. Є інший малюнок. Суцільне густе плетиво з зеленого листя, але той із нерозквітлих півоній видається більш доречним. Не так вправно, як хотілося, а все ж запакувала подарунок. Перетягнула щільною зеленою ниткою. «Ось сюди згодом ставите листівку, коли підпишете», – показала. Легкий зелений пучечок погойдувався від рухливого повітря, вивершував квіткою святкову композицію. Першою на рахунку Кароліни. Вона залишилась задоволена роботою, хлопець теж. Але більше ніхто не підходив. Кароліна шуруділа папером, розкручувала і закручувала шворки на котушках. Вона вирішила, що на рух люди реагуватимуть краще, аніж на непорушність. У нападі вимушеної бездіяльності зробила з яскравих ниток кілька розбурханих хризантем. Народ кидав похапливі погляди в її бік і біг далі. «Скільки коштує коробку папером обгорнути?» Не вщулася, як біля ядки опинилась жінка з коробкою, на коробці фото електрогрівки. «Таку коробку 15 гривень. «У-у-у!» – здивувалась жінка. «Я думала, 3 гривні. Кароліна не відповіла, хоча й хотіла сказати, що найдешевший аркуш обгорткового паперу коштує утричі дорожче. «У вас немає таких маленьких шабатурок для дрібних подарунків?» На долоні дівчини пластикові кульчики на дротяних гачках. На кожному кульчику чорним по білому намальований скрипковий ключ та ноти. «Будуть», – подумала Кароліна, а вголос сказала: «Я гарно запакую у прозорий мішечок з такою стрічкою з 5 ниток. А типа нотний стан?» Дівчині сподобалась пропозиція. «Сьогодні Олени, іменини моєї молодшої сестри Олени. Я їй хочу сюрприз зробити. Щодня у людей свято», — думала Кароліна, — «щодня, навіть коли не до свят. Сьогодні іменини Олен та Костянтинів. В усіх Олен та Костянтинів свято. Хоча чимало з них про це дізнаються лише від друзів. А може так і не дізнаються, що сьогодні в них особливий день. Хто мав би про це нагадувати?» Ядка з пакуванням подарунків. З одного погляду на ядку має бути зрозуміло, яке нині свято та чиї іменини, бо кожне з них
нагода для привітань та сюрпризів, і Кароліна подбає про це. Як учні-башкетники тікають з уроку, так Роберт з Мариною вшивалися з хати, затискаючи сміх, шикуючи одне до одного тихо та наступаючи на п'яти. Поки Кароліна зібрала малих на прогулянку, поки знайшла іграшки, що конче мали бути з ними на вулиці, на верхній губі виступили крапельки поту. На набережні хазяйнував легенький вітерець. Під вечір тут було ще більше жінок з візочками, аніж зранку. Кароліна вже знала, що не всі тут, мами чи бабусі, а є й няньки середнього та старшого віку, жінки, що доглядають за малими. Трохи на відстані від усіх відокремились від загального тлуму троє чоловіків з дітьми. Розмовляли, погойдуючи візочками, двоє з крихітними немовлятами, один з великою дитиною, однорічною з вигляду, швидше за все хлопчиком. Малюк не спав, спостерігав за всім, що робиться довкола, перехиляючись через руків'я візочка та напинаючи паски на своїх плечиках. Діти різного біку ганяли на велосипедах та самокатах, зупинялись біля кавомашин, їх тут вздовж Дніпра було кілька. Племінниці теж потягнули до кав'ярні на колесах. Так, обхопивши паперові стаканчики обіруч, вже гомоніли їхні подружки. Така сама дрібота від 2 до 6 років. Сестрам закортіло чаю. Одні фруктового, і другі фруктового, і щоб у кожної був свій стаканчик, хоча обом вистачило по кілька ковтків. Кароліна допила за обома. Переконалася, справді смачний. Однак у тому, що покупців не бракувало, були і інші причини, одна з яких – чудове місце для пропозицій. Попри ці кавомашини проходили всі, біля них панувала атмосфера піднесеного очікування. В неї втягували всі діти й дорослі, спостерігали, вдихаючи аромати, за вправними діями хлопців-продавців. Усе працювало на бажання негайно замовити горнятко гарячого напою. Знайомі Марини, мами маленьких дітей, взялися розпитувати Кароліну, чи надовго в Києві, як їй тут ведеться, чи подобається. «Подобається», – коротко відповіла і несподівано для себе додала. «Але в нас теж непогано», – захистила свою висіч. Вона трималася дітей. Їй з ними було цікавіше. Спустились гуртом до Дніпра і вже там нагулялись до схочу. Мами говорили про своє, зупинившись на тротуарній доріжці. Тим часом, як 5 дівчаток та 2 хлопці під орудою Кароліни обшукали всі прибережні кущі з лозіняками в руках і, наштовхнувшись на купку зрізаних гілок, побудували з того віття хатку. Не з першої навіть, і не з третьої спроби вдалося мамам розтягнути дітей по хатах, коли почало сутеніти. Повернулись додому брудні й голодні. «Поїли?» – зателефонувала Марина. «Їмо! Чуєш, як виделки стукатять?» – наблизила телефон до племінниці. Ті жадібно поглинали плов. «Ти геній, Кароліна, геній виховного мистецтва. А в нас тут, знаєш, таке діло. Нас шехове кличуть закінчити вечір на відкритій терасі нового ресторанчика. Та йди, чого ти? У нас тут порядок та злагода. Скажи тільки, чи потрібні тобі коробки з-під кремів? У тебе 2 креми стоять нерозпаковані у ванні. Вони тобі потрібні?
Креми? Коробочки? Та ні, звичайно. А що? Мені ті коробки треба. Бери. А де можна взяти клей? І кольоровий папір, якщо маєте... Марина вирішила, що бавитимуться в аплікації. Тобі Крісто покаже усе в верхній шухлядці в їхній кімнаті. Там ще є глянцеві журнали, беріть, вирізайте, що треба. Усіх трьох накрив шквал творчої активності. Кожна, позираючи в бік сусідок, працювала над своєю коробкою, бо звільнили ще й прозорий заварник з упаковки і знайшли в стінній шафі взуттєву коробку, діставши з неї нові Робертові кросівки. Набридли Марині своїми дзвінками. «Відчепіться», – була їм відповідь. «Беріть усе, окрім шкатулки з документами». Амалія вже засинала за столом, сиділа похитуючись над картинною хаткою з написаним сестрою словом «Мамусі». Малі протерли руки вологими серветками, занесли її до ліжечка, навіть не перевдягли в піжаму, щоб сон не відігнати, а самі повернули закінчувати свої творіння. Старша дочекалась батьків, похвалилась коробкою в жовтому папері, обклеєною вирізаними з журналів фігурками звірів. Кароліна за цей час зробила два пакунки, призначені для оформлення ядки. Братові весь творчий доробок сподобався. Покупці оцінять ваші зусилля, пообіцяв він. Я свій подарунок не віддам, попередила Крісталіна. Але чогось бракує, провадив Роберт, якогось відвертого приколу, чогось іронічного, несподіваного. Марина, де в нас старі газети? За 2 хвилини скрутив жмутом папір, загорнув іншою газетою, як-небудь перетягнув ізоляційною стрічкою яскраво-синього кольору, викликавши дружні жіночі насмішки. Але й подарунок. Однак Роберт не вступався. Уявіть, закликав, що там може ховатися у тому газетному згортку. Від 10 азовських тараней до старого альбому з хлоп'ячими марками, знайденими на горищі. Чим не сюрприз для дорослого чоловіка? Вечір і на цьому не закінчився. Марина поклала Кароліну до великої шафи в спальні завдовжки на всю стіну. Поставила на тумбочку приймач радіоняні, прислухалась. З пристрою линуло рівне дихання дітей і почала витягати речі на ліжко. «Ревізія», – зрозумів Роберт. «Піду я, дівчата, до телевізора». Йому не відповіли, були вже на своїй хвилі. «Подивись на цю спідничку. Я з неї виросла». «Як виросла? Ти така сама, як була. Трошки поправилась. І психологічно виросла. Хочеться нового. А вона причудова. Люблю її дотепер. І на цю коптинку глянь. Як воно тобі?» Натхненно поповнили в 4 роки гардероб Кароліни, зійшовшись на думці, та, що оформлює подарунки, має бути яскравою та помітною. Ідея прикрасити ядку припала до душі Віті Їжачку. Вона сприйняла пропозицію одразу. Лиш глянула на домашні заготовки Кароліни. Навіть Робертів газетний пакунок сама прилаштувала над головою. Вчорашня невдача партнерки її не відлякала. Таких днів із 3 замовленнями траплялося вже сила селенна. Домовились так. Кароліна працює, Віта їде на гуртівню по нові пакувальні матеріали. Все одно удвох їм за прилавком не поміститися. Наступного разу, запропонувала Кароліна, на гуртівню я піду, свіже око в цій справі не завадить. Глянула на своє зображення у вітрині з книжками –
смугаста пишна спідничка, блакитна футболка, яскраві саморобні манжети та прикраса скитець на шиї. І обличчя радісне. Від чого радісне? Без причини. Від надміру життєвої енергії. Теплі порохи повітря торкаються вчорашніх саморобних подарунків, ледь помітно погойдують їх на перетинках ядки. Ще вищий транспарант, напнутий на яскравих стрічках. Справжній подарунок відкривається не одразу. Щоб не стояти, склавши руки, заходилось перетворювати на звабливий реквізит коробку з-під вівсянки, викладати малюнок з ниток та гудзиків на папері рогожці. За її руками за кілька хвилин вже спостерігав хлопчик років 7-8. Почувши його гукають, озирнувся, помагав мамі, що повернула у відділ парфумів. «Я тут залишусь!» І знову завмер, не зводячи очей з миготіння паперу, ниток та дрібного причандалля. «Як ти думаєш?» – звела на нього очі Кароліна. «Зеленою краще? Чи синьою?» Хлопчик зніяковів від того, що до нього звертаються за порадою. «Не знаю», – прошепотів він. Йому і синій, і зелена нитки видавались доречними. «Зараз до мами побіжить», – подумала. Однак малий не ворухнувся. «Візьму синю та зелену, так гарніше», – сказала Кароліна. Мамі того хлопчика коробка теж сподобалась. Попросила так само запакувати парфуми, куплені для подруги. Два хлопці-підлітки підійшли, заговорили на випередки. Хочуть підігнати другові на його днюху мощну флешку, але так, щоб наколоти його. Нехай подумає, ніби вони якусь байду непотрібну впарити хочуть. Газетну ляльку треба. Таку, як ця, вгорі, щоб сірий розгорнув, а там, типа, ще згорток. Другий розгорнув, а там ще один. Зробити таке? З газети та синьої ізоленти. Довелося скористатися Робертовим ноу-хау, крутити газетний пакунок, перетягувати синю ізоляційною стрічкою, що її прихопила з дому для інших потреб, ще й зважити на команди «Лишіть того кабана!» Цю фотку в газеті з тим рилом, нехай вона буде згори. Пакуночок перетворився на пакунок. Тоді на пакунище розміром з баскетбольний м'яч. І фото хряка опинилося там, де треба, і хлопці пішли собі, пересміюючись, задоволені у передчутті реакції з боку іменинника сірого. Затим усім спостерігав якийсь чолов'яга, тоді підійшов упаковку з високими келихами, грюк об стіл. «Загорніть для дружини, тільки не в газету». Пішли справи. А що тому причиною, невідомо. Чи то нове оформлення ядки та сяючи усміх продавчині свою роль зіграли, чи то в того першого хлопчика з мамою та парфумами рука була легка, хоча, скоріше б сказати, погляд легкий. Кароліні крила за спиною тріпотіли. Весь торговий центр їй зараз був милий. Усі ці заклопотані люди рідні, з покупками, що перетворювались під її руками на неповторні подарунки. Стрункий, чорнявий, як циганка, дівчині теж щось треба. Вона прискіпливо з-під лоба оглянула Кароліну з ніг до голови. З якого задуп'я взялася Фіфа? Кароліні й мову відібрав. Несподівана брутальність заскочила так, що одразу й не знайшлась, що відповісти. А в тій чорнявій відповідь ні до чого. Чудо в пір'ї,
кинула і пішла, як ні в чому не бувало, впевнено й розкуто. В уніформі лише тепер помітила Кароліна. Десь тут працює. Що за дуркецело? Брат пояснив за обідом, хто така, але спочатку зажадав подробиць. Яка вона? Як виглядає? Кароліна опустила голову, глянула з-під лоба, пирхнула. Чудо в пір'ї. Навіть інтонацію той дівчини відтворила. Продемонструвала, підвівшись, як та від неї пішла. «Це гуцулка Ксеня», – зробив висновок брат. «З відділу тканин. Не знаю, звідки, у зеленому костюмі десь тут працює. Кажу тобі, гуцулка Ксеня. Вона сама себе так називає. Я скажу їй, що ти моя сестра, і вона від тебе відчепиться, бандитка. Скільки можна тобою прикриватися? Ні, ти не зрозуміла. То саме той випадок, коли варто підкреслити, що ти моя сестра. Поясни. Вона неправильно сприймає ситуацію, вона не знає, що ми родичі. Думаю, романтичні стосунки. Знавісніла переслідувачка. Нікого до мене не підпускає. А чого вона має до тебе когось підпускати чи не підпускати? До чого тут ти? Та вона? Ні до чого. Але вона думає, що її наполегливість не буде даремною. А ти що думаєш? Брат розвів руками, усміхнувся. Ти її відчувати не пробував? Ну і слово «відчувати». Усе не так примітивно, як я тобі пояснив. Та й вона непогана дівчина, тільки от вбила собі в голову дурниці. Тут не варто реагувати дубово. Не можна тут кавалерійською атакою, розумієш? Краще спустити ситуацію на гальмах. І все владнається. Роберте, ти унікум. Чого це раптом? Ти один з небагатьох, хто піклується навіть про тих, та завдає тобі зайвого клопоту. Я краще по каву сходжу. Почекай з тою кавою. Ти не жалієшся, не чула жодного разу, щоб ти на щось чи на когось жалівся. І всіх намагаєшся зрозуміти. Усіх, навіть таких дівчат, як ця задирака. Але це не означає, що мене все влаштовує. У собі та в інших. «Я хочу бути на тебе схожою», – провадила далі Кароліна. «Не жалітися, не копирсатись у минулому. Яке в тебе минуле? У всіх людей воно є, але більшість з них весь час там копирсається, витягуючи назовні щось старе, якісь образи, побиті цвіллю. А я не хочу. Зайшла в новий день, замкнула за собою двері попередні. Усе, живу далі, а на сьогодні я жалітися не хочу. І майбутнього не хочу боятись. А ти хіба його боїшся? Трошки є. Хоча страх – це нормально. Якщо його зовсім немає, от тоді з людини проблеми. Роберт сходив по каву, спитав, повернувшись. Слухай, Кароліна, чому ти нікуди не вступаєш? Я вже пролетіла цього року, здала тести з історії і такого там понаписувала, що з інших предметів навіть не пробувала. Зійшла з дистанції. Не розумію, чому ти упівсили в школі вчилася. Було нецікаво. Торкнулась братового зап'ястя, повернула до себе годинник. Час повертатись. Витягла з наплічника дзеркальце з мережевим руків'ям. Уважно й коротко обдивилась, чи все гаразд. В обличчі поправила волосся і боковим зором із задоволенням зауважила, що брат милується нею, а може просто задоволений тим, що вона користується його подарунком. Різко і голосно дзенькали гральні автомати.
наповнюючи простори хол кінотеатру монотонною штучною музикою. Миготіла відеореклама. Міцний запах свіжого попкорну стояв у повітрі. У квитковій касі перед обличчям сяючого монітора, повернутого до відвідувачів, Кароліна розгубилась, як у цій схемі глядацького залу орієнтуватись. Однак поки Павло вибирав їм місце, вже й зрозуміла. Сірі клітинки означають, що ці місця куплено чи заброньовано. Жовті, зелені та червоні – вільні, а кольором різняться залежно від вартості місць. «Беру Максі», – чи то запитав, чи то повідомив Павло, садовивши Кароліну на одну з довгих отаманок з велюровим верхом. Вона чекала на нього із задоволенням, витягнувши ноги в маринених босоніжках на піврозміру менших, ніж треба. Працювала нині від ранку до вечора, бо Віта Їжачок залишилася вдома з хворим малим. Павло повернувся з двома пляшками кока-коли і паперовим відром смаженого попкорну. «Це для кого?» – засміялась вона. «Для нас. Максі порція. Фільм довгий. Одна пара приблизно ровесники Кароліни обіймалися поруч, ні на кого не звертаючи уваги. Хлопець морожив очі, приймаючи доторки дівчини до свого обличчя та шиї, раз у раз нахилявся, торкався губами її губ. Старша жінка робила вигляд, що уважно роздивляється на всі біч, а насправді ж затримувала погляд лише на тих двох закоханих. У неї на обличчі було написано, що вона почуває себе ніяково, вторгається на чужу територію, але нічого з собою зробити не може, бо цікавість бере гору. Фільм теж був про кохання, але артисти не давали можливості забути, що це лише фільм. Якби Кароліна була режисером, вона б у найважливішій сцені сказала актрисі «Ні, усе не так. Зроби те саме, але по-іншому. Не обертайся так театрально. Не роби такі великі очі. Будь природною». Вона б навіть показала, як цю сцену варто зіграти. І їй бракувало в цьому фільмі чуттєвості, справжньої, прихованої, таємної, бо ті екранні закохані більше нагадували брата і сестру. Нічого магнетичного між ними не відбувалося, жодної іскри не проскакувало. Павлові фільм сподобався. Попкорн у відрі Максі вони так і не подужали. Коли їхали в метро, зателефонував Роберт, коротко поцікавився, чи все гаразд. Варто буде їх познайомити. Він побачить Павла і більше не переживатиме за неї. «Моя мама колись любила цю пісню», – сказав Павло. «Оцю, що на твоїй мобілці, це ж Матіо Базар». Лише секунда знадобилась Кароліні, щоб згадати ім'я, що його почула від брата. «Антонелло Руджеро. Римські канікули», – підтвердила вона. «Дивна в неї пам'ять. Зайве забуваю одразу, а за потреби згадає усе і за необхідності запам'ятає усе. Одного разу в класі посперечалась, хто запам'ятає абзац тексту з підручника один до одного. Лише вона одна з усіх і відтворила той уривок». «Мені подобається», – говорив тим часом Роберт дружині. «Власне, це мені і подобається, що вона сама вирішує, так або ні. Можна було б погодитись на те, що саме йде до рук, принаймні зараз, на цьому етапі. А вона вибирає. Ще не приїхала, а вже очі горять. Вже справи пішли. Період безнадії пропущено, як зайва ланка. А його, зауваж,
майже нікому не вдавалося обминути. А може цей період іще попереду? Гляньмо, як тобі такий варіант? Марина готувала собі одяг до дня народження подруги. Шехови запросили їх на завтра, і Марина сподівалась залишити дітей на Кароліну, хоча в неділю у дівчини можуть бути свої плани. Особливо після походу в кіно з новим знайомим. «Нормально», – кивнув Роберт. Хоча повернулась до своєї думки Марина, «забери в неї зараз цей пакувальний столик, і вона вигадає щось інше. Ви справді подібні. Яку сорочку завтра одягатимеш?» «У новій футболці піду. Спека. Яке аранжування? Послухай». І зробив музику голосніше. Коли він був вдома, майже завжди вмикав музичний центр. Автомобілів ніхто не брав. Було бажання розслабитись за вечерею у плавучому ресторанчику на Дніпрі і не сідати за кермо. Шехови заїхали по друзів на таксі, побачили біля під'їзду всіх керів, вийшли з салону привітатись. «Це моя сестра Кароліна», – сказав Роберт, – «а це наші друзі, знайомтесь, Зоя та Олег Шехови. У Зої сьогодні день народження». «Вітаю», – озвалась Кароліна, розглядаючи Зою. «А ви чого мовчите?» «До доньок». «Добрий день», – піднесла голову Кристаліна. «Добрий день», – озвалася Амалія. «Вітаємо з днем народження», – підказав Роберт. «Вітаємо», – повторили дівчата. У жінки видовжене обличчя, бездоганна стрижка, маленьке гостре підборіддя та уважний погляд. Сукня з тонкого синього трикотажу ефектно облягає худорляву фігуру. Єдина прикраса – браслет. Прозорі камені різних кольорів у срібній оправі. Ані кольчиків, ні перснів. Вона пошукала щось у сумочці і видала дітям по шоколадці. Шоколадок було дві. Жінка усміхнулась до Кароліни. «Буду винна». Вони з чоловіком посували одне одному доглянуті, свіжі, пахкі у хмарках дорогих парфумів. Пізно ввечері брат з дружиною повернулись додому, і Марина, передягнувшись у домашній костюмчик, цього разу світло-сірий, змінила Кароліну за просувальною дошкою, розкинутою на кухні, витягала речі зі стосу білизни, іронічно спостерігали, як Роберт заглядає у баняки. «Ото звичка в людини – приходити з гостей голодним», – дорікнула. «Я навмисно не лягаю, щоб калорії повитрачати. А тут ще я активно дозаправляюся. Треба було їсти в ресторані, а тоді до Кароліни. Зоя може отакий шматок листкового торта о 10-й вечора з'їсти. Їй нічого не буде. Уявляєш? Така фігура. Я тебе прошу». Роберт вже тримав величезну канапку в руці і витискав на неї кетчуп. «Фантастична фігура. Як у хлопчика. Нічого зайвого. Дещо все ж таки могло б окреслюватись», – знову подав голос Роберт. «Відколи ти жінок обмовляєш? Це я вас застерігаю. Стрункість добре, надмірна худорлява – ні. Уникайте надмірностей». І відкусив пів канапки. «А мені подобається», – підвела риску Марина, стріпуючи під ковдру. «Можливо, у неї тому така фігура, що вона не народжувала. А скільки її років?» «36», – невпевнено озвалась Марина, завмерши над праскою. «Так, 36, вона від мене на 8 років старша. Роберте, скільки Олегові?» «Десь під 40. Дівчата, риси, здається, підгорів. Ніби як відгонить горілим. Понюхай, Марино, ні? Не вередуй».
Друга вечеря, смакові рецептори вже спалять. А як ви з Робертом познайомились? Переводить розмову Кароліна. Їй теж спати не хочеться. Марина припиняє совати праскою по квітчастій під ковдрі. Вона дуже мила зараз у своєму улюбленому легкому трикотажі. Сьогодні черга мишучого кольору. Хай навіть на якусь годину-дві. Навіть перед сном не надягає халатів. Так і сказала Кароліні, даруючи їй свій халат у жовті квіточки. Не переймайся, мені халати без потреби, я їх не ношу. Вона сказала подрузці цього хлопця не рухати. Він мій. Не відриваючись від журналу та канапки, зронив Роберт. У мене в руках праска, попередила Марина. І повернувшись до Кароліни, твій брат довго домагався мене і нарешті домігся. А як ви познайомились? На дні народження. Марина висмикнула з кубки ще одну під ковдру. Однокурсниця, вона вже кілька років в Америці живе. Покликала нас до гуртожитку на день народження. Мав бути дівич вечір. А хлопці почули запах смаженої картоплі і припхалися. І тоді ти побачила Роберта і сказала цього хлопця не рухати? Ні. Це я бокнула значно пізніше, а тоді він мені не сподобався, бо дуркував цілий вечір і молов нісенітниці. Мабуть, я справила на нього надто сильне враження. Роберт гмикнув і сховався за журналом. Принаймні, згодом він мені так казав про надто сильне враження. Я побачив її. Роберт відклав журнал у бік і вирішив, що вона з іншого гуртожитку. А вона виявилась домашньою, була розпещена і не вміла просувати. У приймачі радіоняні почулося ворушіння. Запхикала Амалія. «Приймає естафету». Марина відставила праску, гайнула до дитячої кімнати. Роберт встав до дошки, як бармен до шинкваса. Сперся обома руками. Я вас слухаю. Чого бажаєте? І артистично, помахуючи дитячими колготками та махровими рушниками, порозкладав усе, акуратно розправляючи, на кілька купок. Попрасував, обережно притулила за собою двері Марина, виходячи з дитячої кімнати. «Самі розпрасуються», – запевнив дружину Роберт. «І на постіль перейдемо таку, що не потребує просування. Шкода часу на такі речі. Дивний такий сон. Бере вона до рук напівпрозоре диво, як ніби квітку медузу прохолодну та сяючу з рухливими пелюстками, що ховають всередині яскравий пуп'янок. Не роздивишся, що там таке проглядається, сонячно-жовте. Вигадливі руки запакували подарунок, сховавши в прозору упаковку згорнутий шалик, а може це малюнок на білій коробці, обрисів якої неможливо роздивитись, чи стулена квітка або ж мандарин. Що ж там таке? Кароліна намагається відгорнути прозорі пелюстки і не може знайти край, і дивується цій щільній обгорці. З чого її зроблено? І як? А поки ковзає пучками пальців по гладкій поверхні та починає напинатися жорсткими голками, перетворюючись на скляний вересневий каштан у кожушку. Він тримає всередині свою таємницю, а пальці далі шукають, як дістатися сховку. Гостинець треба розгорнути, у нерозкритому дарунку сенсу немає. Але він не дається. Справжній подарунок відкривається не одразу, пригадує Кароліна,
складене нею ж гасло, і лише тоді заспокоюється увісні. Усьому свій час. У голосі мами погано прихована втома. Вона не може звикнути до того, що Кароліни немає поруч. Про випускний нічого не чула. Незабаром буде перша картопля на городі. Тижні за два братимуться шпортати під кущами. А батько що? Батько добре, підкреслено бадьорим голосом. З батьком усе гаразд. Чого Кароліна зробила висновок, що він поруч і все чує? Віта Їжачок мала невеселі новини. Сказала, зателефонувавши, що малий погано спав. Горло жахливе, прописали антибіотики в уколах. І як добре, що є Кароліна, що діла йдуть, гроші капають, буде тепер за що купити малому ліки і свіжу полуницю, і нову машинку, і хай живе його величність, випадок, що їх з Кароліною звів докупи. За відсутності Віти Кароліна розгорнула бурхливу активність. Будь-якою ціною, будь-якими зусиллями треба було виштовхати подарункове діло вгору. Вона прикликала всю свою фантазію та смак, переглядаючи відповідні сайти та надихаючись дизайнерськими пропозиціями, далекими від подарункової сфери. Вона зменшила частку платні за роботу у упакувальниці в загальній сумі за послугу, запропонувавши натомість ширший вибір матеріалів для оформлення подарунків. Покупці, вивчивши таблицю цін, охоче замовляли складні пакунки, заощаджуючи на оплаті праці пакувальниці. Спробувала прогнозувати напливи замовлень, але з цим наразі не складалося. Покупців біля пакувальної ядки було то густо, то пусто. «Виведи алгоритм», – радив брат. «Знатимеш, чого і коли чекати?» Вона добряче підзабула, що воно таке алгоритм. Брат пояснював, на хлопський розум, коли відвідувачів більше, в які дні та години, у зв'язку з чим. І Кароліна намагалася зрозуміти, з чим пов'язаний попит, чому в певні дні покупці йдуть, як рибки косяками, а вона ледве встигає, і навіть від заготовок, зроблених у вільну хвилину, нічого не залишається. І певні дні стають провальними, бо ніхто нікому не готує приємних сюрпризів, жодної системи, жодної залежності від годин, дня, тижня, свят та отримання зарплатні, так і не вивела вона завдяки своїм спостереженням та записам. Натомість вивчила певні особливості покупців, на які потрохи навчилась зважати. Найекономнішими замовниками були жінки. Вони намагались вибрати папір подешевше і відмовитись від витеребеньок, якщо ціна обгорткових цікавинок видавалась їм завеликою. Найменш звертали уваги на ціни безтурботні підлітки. Могли повигрібати з кишень усе. Головне, щоб було прикольно, щоб дивувало та шокувало, якщо подарунок призначався для ровесників, і щоб виглядало солідно у межах очікуваної традиційності, якщо для мами або вчительки. Об прилавок грюкнула яскрава бляшана коробка з печивом. По трьох її гранях гуляли кумедні овечки, схожі на білі хмарки, а по одній печиво, подібне на тих овечок, схожих на хмарки. Павло з бляшанкою. Привіт на нейтральний погляд. Ніби не впізнає. Це маленький сюрприз, довірливо нахилився до неї. Маленький сюрприз для моєї дівчини. Як його можна запакувати,
що ви порадили? Оце ви дало остаточно зрозуміти, що й до чого. Кароліна підхопила запропоновану гру. Вона любить овечок, ваша дівчина? Чи ви посварились і хочете в неї попросити пробачення? У сенсі натякаєте, що й вона в даному випадку повелася, як вівця. В очах Павла промайнула тінь розгубленості. Вчора вони справді посперечались через якусь дурницю. Вівця? Ви думаєте, це саме так може бути сприйнято? Мабуть, я зробив невдалий вибір. Павло взявся за коробку. Я можу поміняти. Там ще є коробки зі свинками. Та ні, зупинила його. Я лиш подумала, що таку гарну коробку не варто забивати в папір. Краще покласти паперову торбинку, скажімо, таку, із зеленою травою. 10 гривень. Мені подобається, погодився він, це саме те, що треба. Ваша дівчина ласунка? Кароліна сховала гроші в шухлядку. Павло замислився. Не знаю. Я дуже мало про неї знаю насправді. Ви казали, для моєї дівчини? Вона зробила наголос на слові «моєї». Вона ще не знає, що вона моя дівчина. А ім'я вашої дівчини вам відомо? Як її звати? До помешкання, що винаймає Павло з товаришем, дорога не близька. До станції Лісної, тоді ще 20 хвилин маршруткою. Далеченько забрався Павло Панч. Але в Києві він перебуває стільки ж часу, скільки й у роз'їздах. Його влаштовує ця двокімнатна квартира на першому поверсі старої хрущовки із загратованими вікнами та спартанською обстановкою. І ціна підходить, і ненабридливий сусід, хлопець з Чернігова, звідки він сам. Зрештою, Павло тут лише ночував і в особливому комфорті не відчував потреби. Під'їзд будинку нагадав Кароліні рідну Висіч. Такі самі двері, старі і обідрані, сходові клітки, просякнуті смородом сміття, які виносять невчасно. Присутність Павла була тут недоречною. З його завжди чистим взуттям, з улюбленими білими сорочками, зі звичкою знімати з себе порошини та відпускати їх, відставивши пальці в бік, це помешкання слугувало йому тимчасовим вимушеним прихистком і наразі влаштовувало його. Гаряче молоко порвало на столі, вони вмочували в нього печиво овечок. Павло розказував, показував, як він звикав до Києва, в якій історії потрапляв. Найбільш щемливі моменти в його оповідках виглядали як найкумедніші, а від кумедних робилося сумно. Він почав було зображати, як їздив з дорогожичів у переповненому автобусі і одного разу опинився у невідомому місці. І раптом замовк. Вона дивилась на нього захопленим поглядом, зворушливо тримаючи горнятко з молоком у долонях. Стало чути, як за стіною хтось дивиться мультик «Жив-був пес». Зовсім не романтична була хвилина, але саме з неї почався новий відлік у житті Кароліни. Через 2 години сиділи за тим самим столиком за 2 порцією звареної кави, бо перша збігла. І Кароліні дивно було дивитись на Павла, бачити його новим поглядом. Павлові 23 роки, він має визначені плани на майбутнє, одні на наступний рік, інші, коли йому буде 25, він цілеспрямований і практичний, бо інакше тепер не можна. Він знає, чого хоче від життя. Слухала його уважно, могло повторити почуте,
Але ця інформація цієї хвилини видавалась їй другорядною. Вона була зайвою в порівнянні з тим відкриттям, яке стосувалось особисто її. Вона знала безсумнівно, що не пошкодує ні за чим, і завтра знову захоче опинитись у цій квартирі, що давно потребує ремонту. За цими грубо пофарбованими білим гратами на вікнах, у чистій постелі Павла, під його нетерплячими любощами, під зливами поспішних і небачених бур. Марина, мабуть, вміла читати по обличчю або зазирати в чужі думки. Вона сама про все здогадалась або вирішила випередити події. «Кароліно, хочу тобі дещо пояснити», – сказала вона, покликавши її на кухню. На стіл лягли таблетки з полотняної косметички. «Ти вже доросла дівчина. У тебе будь-якого дня можуть скластися близькі стосунки з чоловіком, якому ти симпатизуватимеш. Ти маєш знати деякі важливі речі, щоб не потрапити в безвихідну ситуацію». Напередодні, коли Марина впустила Кароліну до хати, вона навіть не запитала, де та була. Хоча на екрані мобілки годинник показував 8 хвилин нової доби. Кароліна набрала номер Марини і прошепотіла, що стоїть під дверима. Марина лише глянула на неї і подала запасні ключі, попросила по можливості так довго не затримуватись. Марині все ж довірила деяку інформацію. Хлопець з поїзда їхали разом до Києва. «Хороший, зустрічаємось». А Віті і Жачку розказала набагато більше, несподівано для себе, розказала в ресторані. «У мене завтра день народження», – сказала Віта, коли вони вже збирали товар наприкінці робочого дня. «Залишишся вдома? Матимеш гостей?» «Не знаю», – знизала плечима. «Але шампанського хочу. Уже. Я народилася одразу після опівночі. Залишилось 6 годин. Можна починати святкувати. Чого ж ми тягнемо? Отож, запрошую на келих шампанського». До приходу Павла залишалось півгодини. «А я тебе на креманку фруктового салату», – відповіла Кароліна. «Куди підемо?» Іноді, коли в кишені свища самооцінка гуляє туди-сюди, довкола позначки посередньо, варто сходити в дорогий ресторан, такий як на першому поверсі торгового центру, з вишуканим інтер'єром у золотисто-брунатних тонах та білосніжним посудом на хрустких скатертинах. Не для того, аби поїсти, а заради куражу та свіжої порції життєвого азарту, щоб потренувати почуття самовпевненості, яке знадобиться за межами ресторану. Не варто, однак, забувати про певні правила. Головне – не сірими мишками і бочком-бочком проскочити до середини, озираючись, де б тут присісти ненадовго, а впевнено попрошкувати до найкращого столика і, не чекаючи меню, не вишукуючи, що дешевше, одразу замовити те, за чим, власне, прийшли, якийсь дріб'язок, каву чи мінеральну воду, але зробити це артистично і весело, з повагою до себе та того, хто прийматиме замовлення. Вони так і зробили. 2 келихи шампанського – артемівське червоне та 2 салати з тропічних фруктів у грейпфрутових кошиках посприяти відвертості. Вони ніколи дотепер не говорили про особисте. Віта Єжачок не бачила батька свого Віталика рівно рік з минулого свого дня народження, та й тепер сумнівається, чи побачить.
але нервовий дрож її вже б'є, і не знати, чи хоче тої зустрічі, а чи ні. А той руденький похопилась, чи не забагато про себе говорить. Симпатичний такий, це твій хлопець. І Кароліна несподівано розповіла, як вони познайомились у поїзді, як багато в них виявилось спільного, як події блискавично розгорнулись, і що це її перше доросле кохання. Віта уважно слухала під перше обличчя кулачком, а Кароліна говорила і говорила. А може то шампанське було винне, запивали ним кожну ложку фруктового салату, як кашу чаєм у дитячому садочку. І дрібні пухирці газу лоскотали язик та губи, обсідаючи шматочки ківі та апельсина. «Шкода, що ти не куриш!» Віта забрала руку від щоки. «У мене цигарки закінчились. А тут пачка курева, уявляю, скільки коштує!» Кароліна озирнулась. Офіціант миттєво відреагував на її погляд. «Я вас слухаю». Опинився поруч. Кароліна просяяла йому назустріч з сонячною усмішкою. «Ви не могли б нам принести сигарету?» «Пачку сигарет», – гречно повторив він замовлення. «Яких саме?» «Ні, нам не потрібна пачка». Кароліна торкнулася свого пишного волосся повільним жестом, який підгледіла Марини. Вона не зводила погляду з офіціанта, вишколеного, серйозного, у білосніжній сорочці та чорному метелику. «Ви просто стрельніть там у хлопів!» І усміхнулась щиро, як товаришу. Хлопець повагався, але пішов. А повернувся з сигаретою, якось по-новому глянувши на Кароліну неофіційно, ніби на мить відчув себе не на роботі. У ресторанчику дівчата не засиджувались, у кожної були свої справи, та й Павло вже чекав. Кароліна глянула на нього і відвела погляд, щоб не видати свого нетерпіння. Вона прагнула бачити його щодня, але щоб він одразу віз її до себе у своє спартанське лігво без жодної зайвої речі. Головне, чим швидше дістатись туди, притискаючись до Павла в метро або сидячи в нього на колінах у переповненій маршрутці, подумки підганяючи час, аби нарешті почути, як за ними клацає дверний замок. Хлопець, що ділив з Павлом помешкання, раніше 12-ї вечора додому не повертався. Вони встигали вийти з квартири за годину до півночі. Жодного разу з тим хлопцем не зустрілися. Павло демонстрував неабияку витримку, а може справді піклувався про те, аби нагодувати голодну Кароліну. Йому подобалось догоджати їй. Він садовив дівчину у тверде крісло з вузькими дерев'яними ручками та йшов на кухню, зупиняючись та договорюючи фрази по дорозі десь у коридорі, так що доводилося напружувати слух. А повертався до теми з того місця, на якому зупинився. Вона неуважно слідкувала за його словами, чекала, відчуваючи, як нездарно минають хвилини, поки закипить чайник, поки Павло акуратно за всіма правилами заварить чай. Неодмінно розсипний якісний чай у заварнику, а ніякі не пакетики з нитками, що їх зневажав. Чайна церемонія мало цікавила Кароліну. Вона не хотіла чаю, не хотіла їсти, у животі пульсувало млосне нетерпіння. Коли? Коли нарешті? Це було повне затьмарення. Вона чекала моменту, коли він торкнеться її, і час зупиниться. І все зникне,
окрім них та їхнього гарячого дихання. Він був чудовим хлопцем, розважливим та правильним. Він усе робив акуратно і в певній послідовності. Неймовірну втіху їй приносило споглядання його руки в золотому пушку, коли тримався поручнів у метро або гортав свій записник. Темнорудий колір його волосся видавався їй найдосконалішим з усіх можливих. Його голос перевертав їй душу. Він усе впевненіше облаштовувався у її думках, витісняючи все на другий план. Вона біля нього відкривала себе невідому. «Та ось виявляється, яка я є», – думала вона здивовано. «Поза визначеннями – хороша, погана, просто ось така, нетерпляча, ніжна, смілива, вільна. А люди, яким вона потрапляла в ці дні на очі, затримували на ній погляди, а тоді за собою зауважила дещо дивне. Настрій безпричинно йшов угору, усмішка не сходила з обличчя. Павло поїхав на Закарпаття на 4 дні. 100 годин без нього треба було наповнити повінця, щоб легше пережити цю порожнечу. Була субота, вихідний. На точці працювала Віта, залишивши сина з колишнім чоловіком. Він привітав таки Віту із днем народження, збудивши в ній приспані надії. Вдень Кароліна повела дітей на Червону Шапочку у Театріон на проспекті Героїв Сталінграда. Атмосфера там була підкреслено домашньою, на вході всі перевзувались у принесені з дому капці чи залишались у шкарпетках, проходили до глядацького залу, придивляючись до яскравих горняток вздовж полиць та щойно викладених на деко звіряток з тіста, які зараз же опиняться у духовці, і ще триватиме вистава, як печиво сповістить про свою готовність смачним здобним духом. Артисти зустрічали глядачів як бажаних гостей у себе вдома. Не лише Кріста, але й мала Амалія сиділи, немов зачаровані. Вистава поглинула всіх разом з Кароліною, яка навіть про Павла забула, про все на світі забула. Лиш білявий хлопчик, що заважав усім, змусив врешті-решт свою маму підхопитися. Вона витягла його за руку. Усі подумали, закінчилась вистава для непослуха. Але після енергійної виховної паузи вони повернулись назад. Малий був притихлий і навіть задоволений. Якщо подарункова справа, до якої так щиро взялась Кароліна, не виправдає її сподівань, вона, Кароліна, твердо вирішила після цієї вистави попроситься у Театріон на роботу, хоч би і печиво пекти. Ввечері, лежачи в ванні, уявляла, що зараз робить Павло. Кілька сторінок розгорнутої книжки, забутої на сушарці, були схоплені Марининою жабкою до волосся, яка виконувала роль закладки. Книжка, мабуть, падала у воду, і її сушили на змійовику, бо краї сторінок покрутились. Кароліна підтягнула до себе книжку, пробіглась очима по верхній сторінці. Але коли я дивлюся на жінок, яких ніколи по-справжньому не зігрівав мужчина, такі жінки видаються мені нещасними скорботними совами, хоч як би вони вдягалися і хизувалися. Перекинула обкладинку, згорнувши сторінки, їй стало цікаво, що за книжка. «Коханець леді Чаттерлей», Девід Герберт Лоуренс.
повернула на місце, обережно відсунула, щоб коханець знову не впав у воду. Павло був в думках, а їй разом з ним там було затишно, як у лагідній воді, на поверхні якої погойдувались ароматні мандарини. Шкіра всотувала цитрусовий запах, реагувала на нього мурашками. Порожні руденькі квіточки завмирали біля коліна, плеча, з внутрішнього боку стегна, нагадуючи про доторки Павла і про те, що до його повернення залишається ще 3 нескінченних дні. У неділю замість поспати довше підхопились ні світ, ні зоря, на годину раніше, аніж зазвичай, прокинулись діти. Прибігли до Кароліни, на її леопардову канапу влаштували пташиний базар. «Не розумію», – буркотів Роберт, прошкуючи на кухню. «Не розумію логіки цих наших ранків». Він позіхнув з протяглим: «А, як понеділок чи середа, нікого не добудешся. Хоч за ногу стягуй з ліжка. Але на світанку суботи чи неділі, коли хочеться нарешті відіспатися, на тих дітей нападає скажена активність. І готіння, вищання, гупання. Тату, коли на вулицю підемо?» Та запитання: коли на вулицю підемо? У цьому і сенс вихідних. Марина в легкому рожевому костюмчику. Скільки в неї тих різнокольорових трикотажних костюмчиків. Солодко потягувалось на порозі спальні. Нема чого засиджуватись у хаті. Йому із дому геть. Мало не поранила ногу, наступивши на певний корок у гарячому річковому піску. На міські пляжі без взуття краще не потикатися. Повнісінький пакет сміття зібрали, почистивши територію навколо себе. Пісок вкрився 3 килимками, а тоді й тілами стрункими і не дуже, ще блідими і незасмаглими. На лівий берег Дніпра приїхали 3 сім'ями, кожна своєю машиною. Окрім сімейства Керів, було ще подружжя Шехових та Наливайки. Що було робити Кароліні серед них? Пропонувала Марині з Робертом: «Їдьте самі, без дітей, а ми з дівчатами погуляємо набережною, погодуємо голубів та качок, поскладаємо вдома пазли на швидкість». Але Марина сказала: «Наливайки будуть з дітьми, їдьмо всі, та й Кароліні не зашкодить позасмагати, поплавати, відновитися після роботи. Чи, може, є якісь інші плани?» Інших планів не було. До повернення Павла залишалось 2,5 дні. Вирішила їхати, згадавши про купальник, який отримала від Марини. А відтак вже і не сумнівалась. Звичайно, що їхати і купатися. Купальник вивезти в люди, а згодом подивувати Павла свіжою засмагою. У Зої Шехової купальник виявився ще гарнішим, та й Марина у своєму новому виглядала дуже ефектно. А от Наливайко Кароліна так і не запам'ятала її імені. Залишилась у шортах та футболці. Вона соромилась зайвих кілограмів, яких не змогла позбутися після народження хлопчиків двійнят. Хоч з того часу минуло вже понад 3 роки. Плавати ходили по черзі, залишаючи 2 чергових дивитись за малюками. Кароліні допомагав випасати дітей Олег Шехов. Стриманий мовчазний чоловік, вже зрілий, але з хорошою фігурою. Він ставився до жінок з підкресленою повагою, а з Кароліною, дівчатами Керів та двійнятами Наливайків бавився, наче сам був малий.
будував разом з ними замки з піску та гоночні траси, і тоді від його стриманості не залишалося і сліду. Усі разом вони греблися руками-екскаваторами до вологого піску, котре терпляче зводили щойно повалені стіни високого замку з вежками, проводили канали, запускали воду та ліпили вздовж трас короткі тунелі. А тоді підводились на прямі ноги,